Вже в новому році вас вітає програма «Рецепти здоров'я», і сьогодні будемо говорити про те, які реформи чекають Центральну міську клінічну лікарню. Центральна міська клінічна лікарня має усі перспективи, аби стати лікарнею інтенсивного лікування, адже Івано-Франківськ наразі єдине місто в Україні, яке її не має. У світлі цих змін, які декларує Міністерство охорони здоров'я, однозначно в місті Івано-Франківську має бути створена одна лікарня інтенсивного лікування. Ну і наразі центральна міська лікарня найбільш близько підходить по цих параметрах, але для цього треба ще багато напрацювань зробити, щоб вона стала і така, яка вимагає, яка відповідає вимогам Міністерства охорони здоров'я. Для цього, щоб треба зробити, це треба додати сюди, в центральній міській лікарні ми не можемо надавати хворим допомогу з травмою і політравмою, тому треба тут створити відділення травматологічне, яке би мало у своєму складі там 5 ліжок політравми. От. У нас вже є проплачений і розроблений проєкт будівництва нового хірургічного корпусу, де якраз планується зробити сучасне хірургічне відділення з сучасною реанімацією і операційним блоком. От. Проєкт вже затверджений, тільки ми чекаємо коштів для того, щоб почати його будівництво. Саме ідеальний варіант, якби цей корпус був збудований, тоді би ми змогли надати повноцінну невідкладну допомогу жителям міста Івано-Франківська. Івано-Франківське унікальним містом в Україні, майже немає таких міст в Україні, де лікар швидкої допомоги, він в залежності від хвороби має вести хворого або в обласну лікарню, якщо це є політравма, в інфекційну лікарню, якщо це інфекція. Якщо просто травма, це він везе його в першу лікарню на МАЗЕПи. Якщо це інсульт, везе в центральну міську лікарню. На жаль, деколи буває так, що одного хворого є кілька хворіб. І непоодинокі такі випадки, що швидка возить хворого з 2 до 6 години ранку, і ніде його не приймають, бо такі є пограничні сумнівні стани. І дуже важко розібратися лікарям за кілька годин де. Тому має бути створена одна лікарня, де приймають всіх хворих, нададуть їм первинну допомогу таку, щоб спасти їм життя, а тоді вже, якщо треба, переводити в плановому порядку в інший. Це всюди в світі так мусить бути, і Івано-Франківськ також мусить так бути, тому що це є абсолютно ненормальна ситуація. Кошти за рахунок субвенцій державного бюджету, обласного бюджету і місцевого бюджету. Суму ми не можемо зараз чітко визначити в зв'язку з інфляцією, але це десь біля 700 мільйонів гривень. Це саме будівництво і обладнання, тому що заплановане вже сучасні відділення, які відповідають вимогам Європейського Союзу. Це є спеціальний крематорій, невеличкий, пересувний, який дозволяє спалювати біоматеріали. Що це таке біоматеріали? Це тканини і органи, які під час операції видаляються. Центральна міська лікарня на утилізацію біологічних відходів в рік витрачала біля 460 тисяч гривень. Ми купили цей апарат, який дозволяє спалювати ці біологічні відходи, які коштують 360 тисяч гривень. Тобто ми однозначно менше, ніж за рік, покриємо ці витрати, і на наступні роки ми ці зекономлені кошти зможемо використати на покращення умов перебування хворих в лікарні. Потужності її вистачає на центральну міську лікарню, але я думаю, що якщо вже воно владнається, бо вона працює тільки місяць, і буде потужність буде дозволяти, то ми зможемо і надавати такі послуги іншим лікарням, які будуть зацікавлені в такій роботі. Будемо розвивати операції на відкритому серці. Продовжуємо операції при гострому коронарному синдромі. Це операції при гострому інфаркті міокарда. Ну і плануємо ще докупити ще один ангіограф, тому що це дороговартісний апарат, який потребує обслуговування, і не дай Бог на випадок його поломки, його швидше, ніж там за місяць-півтора зремонтувати не можна. А наша лікарня поки що єдина в області, яка в цілодобовому режимі надає таку допомогу.
Тобто, якщо цей єдиний апарат виходить з ладу, то ці хворі лишаються без допомоги. От. Тому ми плануємо ще один купити такий ангіограф для того, щоб він працював як підстраховка. От. Будемо розширяти спектр операцій на відкритому серці. Нас же на найближчий час плануємо, що зараз приїжджає лікар-хірург з Києва. От, тому що спочатку приїжджала ціла бригада, зараз тільки один хірург приїжджає, висококваліфікований, а вся інша бригада, операційні сестри, анестезіологи, профезіологи, це є наші працівники. Тому ми плануємо, щоб запросити до нас на постійну роботу висококласного хірурга, який буде проводити вже постійно ці операції в нас. Ми відправили в Запоріжжя бригаду наших хірургів, анестезіологів, лаборантів. І ми плануємо вже зараз, надіємося, що законодавство наше, воно також вже на виході дозволить нам це робити, але ми однозначно хочемо проводити оперативні втручання по трансплантації нирки. Тому що потреба цьому виді допомоги є дуже висока, є купа наших співвітчизників їдуть в Індію, і в Пакистан, і так далі, платять там величезні гроші, а у нас це не проводиться. Тому вже наші хірурги пройшли стажування в Запоріжжі, зараз навесні вони поїдуть ще в Білорусію. І надіємося, що цього року ми зможемо проводити такі операції. Технічне обладнання є, має бути удосконалене законодавство, тому що проблеми у нас з трансплантацією є тому, що в нас не дозволено брати трупні нирки, а тільки від родичів. От сюди в світі це дозволено. І Білорусія, наші пацієнти їздять в Білорусію і в Польщу для проведення таких операцій. І якщо законодавство таке буде прийняте, то ми зможемо це проводити і в нас. Будемо розширяти наше відділення невідкладної допомоги. Це, що ми зробили, воно нам дуже допомагає в нашій роботі, але ми бачимо, що воно є замале по розмірах, і ми будемо за рахунок грантових коштів, ми почали програму з румунською лікарнею в місті Баямаре. І якщо ми в квітні виграємо грант, ми отримаємо біля 400 тисяч євро, на які ми зможемо удосконалити відділення невідкладної допомоги, розширити його територіально і обладнати обладнанням відповідних до вимог Європейського Союзу. В нашому плані є розширення поліклінічного відділення. Правда, у нас там є проблеми з приміщенням, тому що немає приміщення, катастрофічне. Є брак виробничих приміщень. Жодне відділення не відповідає нормам санітарним по кількості розміщення хворих в палаті. Вони перевантажені мінімум як на 100%, в два рази більше хворих, ніби ж там мало бути. Тому з цим працюємо. Ну, надіємося, що якщо буде ця реформа, яка буде послуга йти за пацієнтом, що і всіх лякають скороченими ліжками, то і в нас якраз це буде добре, бо ми зможемо розмістити нормально хворих тоді в палатах. От. Але, на жаль, зараз в нас всі відділи переповнені і таких вільних площ немає. Ми просто взяли на себе таку ініціативу, тому що головний лікар Тарас Романович Масляк, він був учасником бойових дій, в нього є багато тих друзів. І ми взяли на себе таку ініціативу і надаємо обслуговування всім, хто бажає до нас звернутися, учасники АТО. Ну, ми маємо чіткий графік, вони приходять до нас по вівторках і середах, наперед записуються, щоб не було, бо ми більше 10 чоловік не можемо прийняти. Ми вже зараз обслужили біля 350 людей, от, але поки що таких є нюанси якісь, але люди задоволені, і ми задоволені, що ми можемо надати адекватну допомогу людям, які захищають нашу країну. Ну що ж, наразі це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте і завжди будьте в хорошому настрої.